Зупинка за ціною новенького «Ланоса». Такі дороговартісні обновки в Чернігові сколихнули небайдужу громадськість нашого міста. У нас в Чернігові за останні два роки відбувається багато корисних справ, проводяться капітальні ремонти, будівництво, фонтани, парки, зупинки, але людям невідомо, що відбувається, коли, як розподіляються бюджетні кошти і яким чином, і які фірми заробляють, на нашу думку, надприбутки. В додачу до ціни, внаслідок чернігівської зупинкоманії, скляні шедеври заполонили місця, де маршрутники зупиняються лише за великим проханням пасажирів. Штучно збільшили кількість зупинок і витратили бюджетний кошт на зупинки, які просто місту не потрібні. Загалом з бюджету міста на облаштування зупинок вже було витрачено 16 мільйонів гривень. А до 2020 року, згідно з програмою розвитку житлово-комунального господарства, планують виділити просто фантастичні кошти – ще більше 50 мільйонів, в сумі майже 66 мільйонів. Вартість 4, 6 і 8-метрових зупинок становило відповідно 112, 153 та 208 тисяч гривень. Активісти у відповідь вирішили провести власне розслідування і вирахувати ціну 6-метрової зупинки. Вартість по максимальним розрахункам вийшла 70 тисяч, а коли замовили аналогічну зупинку в інших фірмах України, адже чернігівські підприємці навідріз відмовляли щось коментувати, ціна ще більше здивувала. Ми свої креслення відправили на декілька українських фірм-виробників, і найцікавіша пропозиція була від київської фірми – 63 тисячі гривень без ПДВ. Тоді, як така ж зупинка, закуплена містом без ПДВ, коштує майже 127 тисяч, це вдвічі дорожче. Можна відняти від цієї суми 9 тисяч гривень, які за проектно-кошторисною документацією пішли на монтаж і його складові. Тоді ціна готового 6-метрового виробу від компанії групи МАГР «Укртехмаш» складає 118 тисяч 700 гривень, і ця сума на 55 тисяч більша від існуючих на ринку пропозицій. Якщо на сьогодні встановлено майже 100 зупинок, то економія б склала 5,5 мільйонів. При цьому якість, на яку так наполягає влада, також під питанням. Торгувалися і давали вимоги по якості. На цій зупинці ми на загартованому склі не бачимо лейби виробника, хто його робив. Будь-який виробник загартованого скла обов'язково ставить свій логотип. Невідомо, звідки воно взялося. Це як маленький приклад. Кріплення. Є прямий контакт металу зі склом, чого недопустимо. І тому вони, можливо, і сипляться, ці зупинки, тому що технологічно це не прораховано. Треба вкрасти гроші як можна швидше, до наступних виборів. Зазор всередині і зазор зверху. Скло вже стоїть під напруженням. У будь-який момент або дитина, або хтось натисне на нього, воно трісне. Якби не вихвалялись посадовці і виробники якістю своїх творінь, антивандальними вони не стали. Відразу після встановлення з'ясувалося, що їх можна розбити без надзусиль. Також активісти говорять, що зупинки швидко ржавіють. Скло зверху не армоване і несе загрозу людям у разі його руйнування. Як результат, стараннями громади було навіть відкрито кримінальне провадження. Слідчим управлінням Головного управління національної поліції Чернігівської області у рамках частини 3 статті 191 Кримінального кодексу України «Привласнення і розтрата майна» проводяться слідчі дії. Наскільки нам відомо, економічна поліція робила витяг з ЖКХ документів по цим зупинкам. Економічна поліція, вона не знає, чим займатися, куди її при свої застосувати там, якби, ресурс і людей. При всьому цьому зібрану активістами інформацію Сергій Маслініков, виробник зупинок, назвав нісенітницею, а розрахунки активістів – неправильними. Ви не знаєте, що вона состоїть, там такі деталі, ну, я не знаю, там, качество, кількість комплектуючих, прочі речі. І ви намагаєтесь сравнювати ціни. Ну, це ж некоректно, як мінімум. Тобто, якщо ви уверены в чем-то, давайте возьмите свою калькуляцию, возьму свою калькуляцию, и мы посчитаем, это же экономика, тут вопросов нет, есть калькулятор. Більш того, Сергій Масленников публічно на звіті мера заявив, що він готовий надати калькуляцію вартості зупинок його «Укртехмаша». І сказав, що відкрите кримінальне провадження до нього відношення немає. А вже через місяць пан Масленников говорив вже зовсім протилежне. Прошу прощення, якщо ви щось заявляєте, відповідайте за свої слова.
что кому-то нравится оно или не нравится, там дешевле она или дороже. Еще раз говорю, я готов это подтверждать. Я вам уже сказал. Но сегодня идет следствие. Следствие все покажет. Там экспертизы, переэкспертизы. Я не хочу в эти дела вмешиваться. И больше мне вам сказать пока нечего. Я готов предоставить калькуляцию. Правильно сказали, что есть сейчас какое-то уголовное дело, которое по факту чего-то возбуждено. Меня это не касается. Ну, а почему у меня обыски тогда проводили, если они меня не стосуются? Міський голова Владислав Трошенко під час свого ж звіту заявляє, Сергій Масленников звітуватиме, а на одній із сесій міської ради говорить про відкритість влади в питаннях витрат з бюджету. Якщо питання, що це задорого, будь ласка, тоді я прошу висловитися в кошторисі, в яких пунктах, чи там швеллера якісь закладені за товстів. Питання собівартість далі, значить, це питання абсолютно просте. Я думаю, що Сергій Масленников дасть звіт по цьому питанню, але він дасть звіт публічно і з документами. Не халям-балям. Мені реальна ціна невідома. Це тільки може виробник знати реальну ціну. Яким чином я повинен вплинути на виробника? Вплив міського голови на виробника невідомий, проте відомо, що Сергій Масленников балотувався на останніх місцевих виборах в команді Владислава Трошенка, який, розподіляючи мільйони бюджетних коштів, оперує таким поняттям, як довіра. Він мені давав слово своє людське, що там такої насінки немає близько. Мабуть, на довірі заключав договори про реконструкцію зупинок за такою ціною і керівник житлово-комунального господарства міста Ярослав Куц. Він вирішив спілкуватися з нами виключно в письмовому вигляді, надавши проектно-кошторисну інформацію, але відмовившись пояснити причину, чому вибрав зупинки за 118 тисяч замість 63, про наявність яких запевняють активісти. Ярослав, давайте по зупинках розказати. Загалом міська влада в питанні зупинок чи інших дороговартісних обновок в Чернігові зберігає спокій, а публікації журналістів чи громадських активістів сприймає по-філософськи. Шукайте, хлопці. Сьогодні питання публічного звіту по зупинках всіляко затягується, адже час та інфляція грають на руку виробникам. Ціна чернігівських зупинок, які виготовлялися рік тому, може зрівнятись із заявленою на початок 2017-го. Загалом же, якщо розрахунки активістів про завищену вартість підтвердяться, то витрати бюджету за весь запланований владою 4-річний період встановлення зупинок можуть скласти десятки мільйонів. Саме тих мільйонів, яких сьогодні так не вистачає медицині, школам, садочкам чи хоча б тому самому благоустрою віддалених районів нашого міста.